На Росії знову скавоління та істерика. У Міноборони РФ заявили, що окупований Крим в ніч на 25 серпня намагалися атакувати аж 42 українські безпілотники. На болотах стверджують, що збили нібито 9 дронів, а 33 зазнали аварії. І, цитуємо, не досягнули мети. Чи дійсно це так, поки невідомо. Також у РФ заявили, що збили над Калузькою областю українську ракету С-200. Московські аеропорти Внуково і Домодєдово припиняли прийом і відправлення рейсів, однак зранку відновили роботу.